Дніпро намагається стати культурною столицею України. На цьому наполягає міський голова. Однак захаращені вулиці, зруйновані будівлі і неохайна стихійна реклама на стовпах та парканах в уявленні про культуру не вписуються. Поки активіст не гримне, можновладець не перехреститься. Тепер так звучить старовинна приказка. Отже, покращувати місто беруться самі його мешканці. Дивіться, що з цього виходить. І долучайтеся. Стихійна реклама заполоняє вулиці міста. Є люди, яких подібні об'яви не влаштовують, оскільки вони псують зовнішній вигляд Дніпропетровська. На момент моєго поселення весь під'їзд був заклеєн об'явленням, вони просто висіли кілька слоїв. Рішив з цим, ну, в міру своїх сил боротися. Перше, що я зробив, це я максимально акуратно зривав об'явлення. Хоча не завжди виходило акуратно, залишалися сліди клея, і прозванював телефони, вказані в об'явленні. Говорил, что звоню по объявлению в связи с тем, что оно расклеено в неположенном месте. Просил передать привет, максимальное внушение расклейщикам объявлений. Добивался в некоторых случаях телефонов расклейщиков, проводил беседу с ними. Ну, постепенно это дало результат. Пані Людмила сміливо бореться не тільки з формою реклами, а й з її змістом. Почему я срываю объявления? У меня не получается все. Мне не нравится вообще, что объявления висят на всех столбах. Мне не нравится, что у нас считается возможным делать из города какую-то мусорную помойку. Да, это неприятно. Особо раздражают, например, и не нравится. Я считаю, что это даже противозаконно, отвратительно и гадко, когда у нас, у страны, которая воюет с агрессором, с Россией, да, которая отжала у нас Крым, висят объявления о поездке в Крым, в Москву, комфортабельно и так далее. Прежде чем начать что-то обрывать, я позвонила по всем этим телефонам. Мне начали говорить, вот это просто перевозки, какое вам дело, люди могут ехать там и в Китай, и куда хотят, и в Таиланд, да? Но дело в том, что мы с Таиландом не воюем. Рекламные эксперты слушно зауважують, стихійна реклама існує, доки є попит. Если она есть и появляется, значит она кому-нибудь нужна, и раз она не пропадает сама по себе, то, наверное, она эффективна. Собственно, это же касается и всей остальной рекламы. Это и бигбордов, и любых других плоскостей можно к ним отнести то же самое. То есть либо это регулирует государство, в каких местах она может размещаться, в каких нет, в каких объемах, в каких масштабах, либо она при неэффективности, когда если люди ее не видят, она не работает, она со временем пропадет сама собой, потому что не будет никакого смысла ее размещать. У комунальному підприємстві, що відповідає за благоустрій міста, пояснюють, подібна реклама має право на існування тільки у спеціально відведених місцях. Согласно закону, статті 152 адмінкодекса «Нарушення благоустройства городов, дорог, населених пунктів», розклейка на території міста запрещена законодательством. Є рекламоносители спеціальні, ви, наверное, обращали внимание на електропорах, вони стоять такі двох-трьохсторонні, де то вся бумажна інформація концентрується. Значит, в местах не установленных, то бишь опоры, фасады домов, ограждения. Если выявляется факт нарушения, составляется административный протокол, и комиссия вносит, как обычно, из опыта работы штрафные санкции в размере от 340 гривен до 1700 гривен. Однак викликати поліцію до кожного стовпа з паперовим лахміттям дніпропетровці навіть і не пробують. Ба більше, люди не бачать проблеми у стихійній рекламі, оскільки переважно не звертають на неї уваги. Я пенсіонерка, але мені вже не треба. Ну, може, і читають хтось, але я не можу вам сказати. Не привик читати, особливо, що на стовбах книжки, да, а так ні. Ну, ми на нього взагалі не звертаємо увагу. От якщо великі от ці реклами, то да, да, ми на них більше звертаємо, тому що вони більш обширні, крупніше написані, а от тут маленькі, ми к ним не присматриваємося. З опитування виходить, що такі оголошення не особливо й ефективні. Але вперті продавці, покупці та орендодавці вірять, що не краса врятує світ, а їхні наполегливі та неохайні «куплю, продам, відвезу та здам». Тим часом герої нашого сюжету Юрій та Людмила бідкаються, що на місці зірваної реклами з'являються нові оголошення. Тож 9 канал звертається до глядачів. Чи вам дійсно байдуже на те, що Дніпро ніколи не стане культурним та охайним містом? Чекаємо на ваші відповіді та пропозиції. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Максим Бодриченко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.